Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Куцовська. Близько 60 мільйонів гривень не вистачає для роботи Тернопільського регіонального фтизіопульмонологічного центру цьогоріч. Про це розповів керівник закладу Вадим Рудик. За його словами, Національна служба здоров'я виділила майже 14 мільйонів гривень на цей рік. Ще понад 6 мільйонів виділила Тернопільська обласна рада. Цих коштів єдиному закладу в області, який приймає хворих на туберкульоз, недостатньо, каже Вадим Рудик. Чому, розповість Діана Ярошенко. Це Тернопільський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр. На роботу в травні заклад має понад 1 600 000 гривень. 1 300 000 – Національної служби здоров'я, ще 362 000 – з обласного бюджету, розповів директор медзакладу Вадим Рудик. Ці гроші, за його словами, виділять на зарплату лікарям. Потрібно ще 2 мільйони на доплату медикам, які працюють з хворими на коронавірус, утримання закладу, ліки та харчування для пацієнтів. Загалом для роботи в фтизіопульмонологічному центру на рік потрібно 80 мільйонів гривень, каже Вадим Рудик. Нашим закладом законтрактовано 7 послуг. Не дивлячись на це, практично ми всі ці 7 послуг не дають нам можливості нормального фінансування або нормального існування в плані наших потреб і наших витрат. Основні наші послуги – це лікування туберкульозу, лікування хворих на амбулаторному етапі, це лікування наших пульмонологічних хворих, лікування, скажімо, надання допомоги хворим з паліативним. Загальна сума по контрактах, яка на сьогоднішній день складається, 13 мільйонів 707 тисяч при наших підрахунках, що складає 36% від потреби. Від потреби, та яка була ще навіть в 2019 році. Загальна сума по контрактах, яка на сьогоднішній день складається, 13 мільйонів 707 тисяч при наших підрахунках, що складає 36% від потреби. Від потреби, та яка була ще навіть в 2019 році. У медичному центрі працюють 256 осіб, розповів Вадим Рудик. За його словами, щодня на туберкульоз лікарі обстежують 5 осіб. До епідемії коронавірусу було 50-60. У фтизіотерапевтичному відділенні є 40 пацієнтів з відкритою формою туберкульозу. Також в закладі лікують 3 хворих на коронавірус. Чому обласний фтизіопульмонологічний центр не дофінансували, заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микича коментує так. Жаль, аналогічна ситуація є практично у всіх закладах фтизіатричної служби в Україні, оскільки Національна служба здоров'я України, співпрацюючи з певними експертами, я, на жаль, не знаю, хто ці експерти, перепрошую, бо нам не озвучили їх прізвище зі сторони НСЗУ, визначилися, що така вартість 20 вона мала би покрити при умові оптимізації мережі. Діана Ярошенко, Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На Тернопільщині цьогоріч виявили 73 хворих на туберкульоз. Торік – 363, повідомив Вадим Рудик. За його словами, за минулий рік в області 63 людини померли від туберкульозу. 27 квітня в центрі розпочали лікувати людей з COVID-19 у важкому стані. У лікарні можуть прийняти 89 хворих на COVID-19, каже Вадим Рудик. Також наші кореспонденти звернулися за коментарем до речниці Національної служби здоров'я України Христини Петрик, тому більше про цю ситуацію дивіться о 19-й годині. 133 мільйони 400 тисяч гривень за квітень виплатила Національна служба здоров'я України 51 медичному закладу Тернопільщини. Це був перший місяць співпраці медзакладів області зі службою здоров'я, розповіла директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Мар'яна Возниця. Міжрегіональний департамент опікується 400, має під своєю опікою 478 закладів охорони здоров'я 8 областей Західної України, а саме Львівської, Рівненської, Волинської, Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської та Хмельницької. Сума контрактів цих закладів на рік складає понад 13 мільярдів. У квітні 446 спеціалізованих та 8 закладів, які надають екстрену медичну допомогу, отримали аванс від Національної служби у розмірі понад 1,2 мільярди гривень.
Найменше коштів за квітень від НСЗУ отримала Коропецька лікарня в Монастириському районі. Це 3200 гривень. Загалом лікарня уклала договір на загальну суму 32 тисячі 58 гривень на одну послугу. Чи вистачає цих коштів лікарні, розповів виконувач обов'язків головного лікаря Степан Дворський. Якраз заключив договір з НСЗУ за одним пакетом. До кінця року ми маємо отримати 32 тисячі гривень. Це виходить десь 3500 гривень в місяць. Цього фінансування нам не вистачає ні на що. При тому штаті, що зараз є, нам потрібно 90 тисяч. Якщо б вдалося зберегти відділення, то потрібно 130 тисяч гривень. За минулий рік наше фінансування складало 2 мільйони 38 тисяч. Це без енергоносіїв. Найбільше коштів за квітень в області отримала Тернопільська університетська лікарня – 14 мільйонів 649 тисяч 390 гривень. Загалом лікарня уклала договір на загальну суму 152 мільйони 423 тисячі 156 гривень на 11 груп послуг. Які саме це послуги та чи вистачає грошей, які виділяє НСЗУ за контрактом медзакладу, директор лікарні Василь Бліхар пообіцяв прокоментувати завтра. Всього Національна служба здоров'я України виплатила понад 4 мільярди 400 мільйонів гривень 1619 медзакладам України. Нагадаю, 1 квітня в Україні розпочався другий етап медреформи. Лікарні та диспансери тепер також працюють за принципом «гроші за пацієнтом», як і поліклініки та амбулаторії. Тобто пацієнт може вибирати, в якому медзакладі йому отримати допомогу, а Національна служба здоров'я платить медустановам за надані послуги. Цими грошима тепер розпоряджається сам медзаклад. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. За минулу добу в області лабораторно підтвердили коронавірус у 3 тернополян. За місяць це найменша кількість випадків захворювання, зафіксованих за день, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, COVID-19 інфікувалася сім'я з Тернополя, це медична працівниця та двоє її дітей. До цього коронавірус діагностували в чоловіка медпрацівниці. Він зробив тест на COVID-19 у приватній лабораторії після повернення з-за кордону. Загальне число хворих в Тернополі складає 96, в тому числі 9 дітей. Всього в області станом на ранок зареєстровано 1021 випадок діагнозу лабораторно підтвердженого ковіду. Із них 953 – це дорослі, і 68 – це діти. Показник на 100 тисяч складає 97,9. Вогнища в нас зареєстровані в багатьох районах. Це Кременецький, Монастирський, Шумський, Тернопіль, власне, Бучач продовжують діяти вогнища. Також за минулу добу померли двоє людей, які хворіли на COVID-19, каже Володимир Паничев. За його словами, це 63-річний житель села Малі Загайці Шумського району та 74-річна жителька села Новий Кокурів Кременецького. Усього на Тернопільщині померли 20 людей, у яких був коронавірус. В такому віці помирають, на жаль, в зв'язку з тим, що в них вже має місце супутня патологія. Захворювання серцево-судинної системи, захворювання легеневої системи дуже часто серед летальних випадків спостерігається цукровий діабет. Загалом від початку епідемії обласний лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежив 7836 людей. Ще 42 випадки залишаються під підозрою, каже Володимир Паничев. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Найбільше хворих залишається в Кременецькому – 321, у Монастириському – 186, Шумському – 124, у місті Тернополі – 96, Бучацькому – 63, у Чортківському – 53,
Заліщицькому – 43, Козівському – 25, Збаразькому – 21, Лановецькому – 19, у Тернопільському, Гусятинському та Теребовлянському районах – по 14 хворих, Борщівському – 13, Підгаєцькому – 5, Підволочиському – 4 і в Бережанському та Зборівському – по 3. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 375 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 16 023 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 3373 пацієнти одужали, померли 425 людей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 2396, далі йде місто Київ – 1930 хворих та Івано-Франківська область – 1133. Тернопільщина сьогодні на п'ятому місці – 1021 випадок. Найменше хворих у Луганській області – 42. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.